Дорогий народе, мільйони українців сьогодні чекають на появу у вечірньому небі першої зорі, що сповіщає про настання Різдва Христового. Свято, яке має багато відтінків. Велике церковне свято, важливе народне свято, родинне свято. Різдво, яке завжди люблять діти і чекають дорослі. Різдво, яке наповнює серця світлом. Різдво, яке завжди дарує надію. Вже другий рік, як ми дізналися ще одну його форму, ще один його вимір. Це Різдво у часи повномасштабної війни. Різдво, яке має інший настрій, контекст, інший присмак. І не такою, як завжди, є сімейна домашня вечеря. Бо не всі з нас вдома. І не всі мають дім. І стало набагато важливіше не які страви на столі, а які люди за столом. І як дорого, коли вони поруч. І як важливо, щоб ті, хто зараз не поруч і боронить Україну, були на зв'язку. Як радісно побачити на екрані пташечки, які означають, що повідомлення доставлено і прочитано. Як важливо отримати відповідь від них. Як змінились наші подарунки, цінності, традиції. Як сьогодні важливо не стільки те, як ми прикрашаємо свої оселі, а те, як захищаємо свої домівки і прибираємо з них сміття, вимітаємо ворога зі свого дому. Як тішимось, коли помічаємо у вечірньому небі першу зорю і не бачимо в ньому ворожих ракет і шахедів. Як радісно і дзвінко звучать сотні наших колядок і всього три слова «відбій» повітряної тривоги. Як змінились наші побажання? Як змінились бажання дітей? Від простих і звичних, аби тато раніше повертався з роботи додому, до аби тато повернувся. Аби повернулись усі батьки, чоловіки, брати, дідусі, матері, дружини, сестри. Повернулись переможцями. Всі, хто сьогодні зустрічає святий вечір в окопах зі зброєю в руках, зустрічаючи ворога. Всі наші воїни світла, янголи-охоронці України, які доводять нам щодня, добро переможе, світло переможе. І треба мати стійкий дух, стійку віру. Ті, хто доводить, дива існують. Але ми маємо творити їх самі, здобувати їх власноруч, робити неможливе можливим. Щодня ми молимось за кожного з них. Молимось за завершення війни. Молимося за перемогу. Робитимемо це і сьогодні. Де б не були, де б не зустрічали Різдво Христове. Сьогодні всі українці разом, всі ми зустрічаємо Різдво разом, в одну дату, як одна велика родина, як одна нація, як одна єдина країна. І сьогодні, як ніколи, сильною буде наша спільна молитва, народна молитва. Сьогодні вона об'єднає мільйони голосів, як ніколи багато до цього. І лунатиме сьогодні без часової різниці у два тижні і лунатиме разом з Європою і світом. І це унікальна молитва за людей, за мир, за справедливість, молитва за життя. І сьогодні вона звучатиме в різних куточках планети. І йтиме від сердець різних людей, різними мовами і навіть від різних конфесій. Бо це молитва за життя. І вона не має кордонів. У непрості часи, коли захищаємо свою землю і свою душу, долаємо шлях до свободи, шлях до здобуття всеосяжної незалежності, зокрема і духовної незалежності, свободи нашої віри від ідеології рабства, від культу, який не має нічого людського і нічого святого немає, який несе насильство, агресію, ненависть, який відбирає безпеку і спокій, який відбирає чужі землі і людське життя, але який буде переможено силою віри, силою правди, силою закону, силою справедливості нашою, силою нашої України. Зараз я знаходжусь у Києво-Печерській лаврі. Велична, знакова, наша.
Тисячолітній символ української історії, нашої культури, релігії, православ'я, усього східного християнства. Доказ сили нашої незламності, стійкості, непростих випробувань та уміння їх долати. І неодмінно відроджуючись і зростаючи. За свою історію це місце пережило чимало потрясінь і ударів, наруга, осквернення, грабежі, орда, нацисти, радянські часи. Це місце захоплювали, спалювали, руйнували. Але ніхто і ніколи не зміг знищити остаточно і назавжди. Лавра завжди витримувала, щоб відродитись знову. І після кожного удару не лише відновлювалась, а ставала більшою та міцнішою, тому що була і залишається місцем сили для людей, джерелом надії та духу для наших людей, для всіх, хто вірить в перемогу правди, перемогу України. Час напередодні Різдва, час найдовших ночей у році. Але вже завтра день починає зростати, світло починає перемагати. Світло стає сильнішим. І крок за кроком, день за днем, темрява програє. І зрештою темрява програє. Зло програє. Сьогодні це наша спільна мета, спільна наша мрія. І саме за це сьогодні наша спільна молитва. За нашу свободу, за нашу перемогу, за нашу Україну. За день, коли всі ми зможемо зібратись вдома у мирний рік, мирного Різдва і скажемо одне одному: Христос народився. Дорогі українці, я вітаю всіх вас з Різдвом Христовим. Нехай у ваших душах панує світло віри, серця наповнить світло надії, а домівки – любов і достаток. І як казали і співали наші предки колись, щоб уродилось небо і земля. Небо зорями, земля квітами, дай Бог. І як скажемо ми сьогодні, щоб уродилась наша Україна перемогою і миром. Дай Бог. Зі святом, дорогі українські народи, Христос рождається. Славімо Його!